У Рівному не розминулись ВАЗ та Ауді. Автопригода сталася на перехресті вулиць Чорновола, Басівкутська, Мірющенка. Іномарка їхала від медичного коледжу у напрямку басейну, а ВАЗівка піднімалась від озера Басівкут. На перехресті між ними відбулося зіткнення. Не розминулися. А не побачили, чи світлофор може не спрацював? Спрацювало, все спрацювало. А хто винуват? Сонечко світило. Водії у даній автопригоді не постраждали. Автомобілі зазнали механічних пошкоджень. На місце ДТП працівників ДАІ не викликали. Хто винен, кермувальники розібрались між собою.